Коли у 2019 році Ілон Маск вивів на сцену футуристичний пікап, автомобільний світ завмер від шоку. Це виглядало як транспортний засіб із науково-фантастичного фільму. Нержавіюча сталь, різкі кутасті форми та обіцянки повної революції в індустрії. Загалом Ілон Маск уміє продавати майбутнє. Але автомобільна індустрія будувалася понад століття не просто так. Закони фізики, інженерії та безпеки завжди беруть своє. Сьогодні ми розберемо 5 головних інженерних розрахунків Tesla Cybertruck, про які воліють мовчати на офіційних презентаціях. Це відео не про критику заради критики, а про тверезий та об'єктивний погляд на технології. Ми розберемося, де інженери створили шедевр, а де були змушені піти на небезпечні компроміси ради маркетингу. Перший і найголовніший розрахунок пов'язаний із самим серцем концепту. Це кузов із надміцної нержавіючої сталі та відсутність традиційної рами. Маск з гордістю заявив про створення зовнішнього екзоскелета. Ідея здавалася геніальною. Навіщо фарбувати кузов і робити складну конструкцію, якщо зовнішні сталеві панелі самі тримають усе на собі? В історії вже були спроби використати подібний матеріал. Згадайте культовий DeLorean з 80-х років або навіть експериментальні вагони середини минулого століття. Головна проблема завжди однакова. Цей матеріал надзвичайно важко обробляти. Штампувати складні вигини неможливо, саме тому Cybertruck має форму кухонного ножа. Але це лише вершина айсберга. Справжній розрахунок ховається у безпеці. Сучасні автомобілі роблять із м'якої сталі, яка при аварії зминається як гармошка. Це створює так звані зони деформації, які гасять кінетичну енергію і рятують життя людей у салоні. Тверда сталь Cybertruck не хоче гнутися. При зіткненні вся сила удару передається безпосередньо в салон, на пасажирів. До того ж, гострі кути кузова перетворюють авто на справжній жах для пішоходів. Навіть дрібні проблеми проявляються щодня. На цій сталі залишаються сліди від брудних рук, а від дорожньої солі та пташиного посліду на кузові з'являється справжня іржа, якщо його негайно не помити. Другий розрахунок ховається в підвісці та керуванні. З одного боку, інженери Tesla зробили неймовірний крок уперед. Вони впровадили систему керування по дротах без механічного зв'язку між кермом і колесами. Це дозволило змінити передавальне число керма. Машину легко паркувати, а радіус розвороту просто вражає. Проте тут вилазить зворотна сторона медалі. Загальна вага автомобіля перевищує 3 тонни. Коли така величезна маса їде по нерівностях, на важелі підвіски та рульові тяги діють колосальні навантаження. Прагнучи хоч трохи зменшити підресорену масу, інженери використали алюмінієві деталі підвіски замість сталевих. У результаті мережу заполонили відео, де у майже нових машин просто відриває важелі під час стандартного катання по бездоріжжю чи при дрібних ударах об бордюри. Вилити міцні чавунні важелі було б набагато надійніше, але вага авто тоді вийшла б за всі допустимі межі для звичайних водійських прав. Третій розрахунок стосується повсякденної практичності та очищення скла. Подивіться на це гігантське лобове скло. Щоб його очистити, довелося розробити найдовший двірник у історії автомобілебудування. І це яскравий приклад інженерного костиля. Один величезний склоочисник має власний потужний електродвигун. На високій швидкості він створює величезний опір повітрю. Вітер намагається відірвати його від скла, через що з'являються сильні вібрації та шум у салоні. Заміна такої щітки коштує неймовірних грошей, а знайти її у звичайному магазині неможливо. Крім того, величезне скло діє як теплиця. У спекотний день кондиціонер працює на граничних потужностях, що миттєво з'їдає запас ходу батареї. А оглядовість із салону залишає бажати кращого. Величезні передні стійки закривають цілі зони дороги, а відсутність традиційного заднього скла змушує повністю покладатися на камери. Якщо камери заліпить снігом чи брудом,
водій залишається абсолютно сліпим. Четвертий розрахунок полягає у геометрії та здатності долати справжнє бездоріжжя. Пропаганда бренду малювала нам образ машини, здатної підкорити Марс. Проте реальні тести виявилися жорстоким протверезінням. Через надмірну вагу пікап миттєво просідає у вологому ґрунті, піску чи пухкому снігу. Якщо згадати історію створення успішних всюдиходів ХХ століття, то більшість із них були відносно легкими. Вони впевнено йшли по поверхні, не провалюючись у грязюку. Cybertruck через свою масу прагне закопатися по самі мости. На додачу, складне програмне забезпечення блокування диференціалів просто не працювало на перших серійних машинах. Складалася комічна ситуація, коли футуристичний електропікап безпорадно буксував там, де старий бензиновий вантажівка проїжджав без жодних проблем. Пневмопідвізка зі змінним кліренсом триматися допомагає, але при максимальному підйомі вона стає настільки жорсткою, що машина втрачає будь-яке щеплення з поверхнею. П'ятий розрахунок торкається головного призначення будь-якого пікапа. Це вантажний відсік та зручність його використання. Кузов виглядає стильно, але користуватися ним під час реальної роботи дуже незручно. Через трикутну форму даху скошені борти вантажної платформи виявилися надто високими. Ви не можете просто підійти збоку і дістати з кузова інструмент або сумку. Вам доводиться або залазити всередину через задній борт, або тягнутися через височенну сталеву стіну. Автоматична штора, яка закриває вантажний відсік, регулярно заклинює при потраплянні дрібного піску, бруду або криги. А сама сталева конструкція борту виявилася справжньою пасткою для пальців. Кілька власників вже отримали серйозні травми, бо датчики зупинки електроприводу просто не помічають перешкоду. На що ж зважати при виборі подібної техніки? Cybertruck показав, що не варто плутати яскравий гаджет із практичним автомобілем. Якщо ви шукаєте транспорт для важкої щоденної праці, будівництва чи екстремальних подорожей, традиційні рамні пікапи все ще залишаються поза конкуренцією. Вони ремонтопридатні, безпечні для оточуючих і передбачувані в експлуатації. Проте не можна не відзначити і плюси. Інженери Tesla проробили гігантську роботу. Вони впровадили 48-вольтну архітектуру бортової мережі, що дозволило зменшити товщину і вагу всіх дротів в авто. Вони створили дивовижну систему керування колесами, де кермо робить менше одного оберту від упору до упору. Вони довели, що серійне виробництво складного кузова з нержавійки взагалі можливе у 21 столітті. Cybertruck – це не просто машина. Це сміливий експеримент і виклик усій консервативній автомобільній індустрії. Ілон Маск знову довів, що здатний створювати тренди і змушувати конкурентів нервувати. Але купуючи такий транспорт сьогодні, власники стають бета-тестерами за власні гроші. Вони платять за футуристичний вигляд і божевільну динаміку, розплачуючись практичністю та надійністю. Напишіть у коментарях, чи ризикнули б ви придбати такий автомобіль для щоденного використання. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та вмикайте сповіщення, щоб не пропустити нові розбори технологічних секретів. Побачимося у наступних випусках.